Наша наступна гостя, з якою зараз залюбки будемо спілкуватися, народна артистка України. Обов'язково будьте разом із нами. Ми вже неодноразово бачили, вже знаємо про те, що ця людина займається теж великою благодійною діяльністю. А окрім цього, ще й звичайно, що не припиняє працювати у театрі, працювати на сценах, зніматися в кіно. Про все це будемо говорити зараз з Ольгою Сумською, народною артисткою України. Пані Олю, вітаю вас у нашій студії в ефірі марафону телеканалу «Д1». Слава Україні! Чи чуєте ви мене? Героям слава! Дуже приємно вас знову бачити. Я бачу, що все-таки не дуже сонячний у вас сьогодні настрій. Мабуть, все-таки це зумовлено тим, що річницю ми стоїмо, річницю ми боремося. Що зрозуміли ви за цей рік? Ми вже тепер покоління війни, звісно, і за цей рік стали сильніші, і пам'ять про початок війни – це на все життя, хоча хочеться стерти цю пам'ять кожному українцю. Не вірю, що роковини по мамі, 27 лютого не стало нашої мамочки, вона відійшла в інші світи, не побачила цей жах, який коїться в Україні і досі. Те, що сталося в її рідному селі – це село Катюжанка Київської області. Але ми намагаємося не падати духом. Я сказала собі, що буду сильною. От кожен з нас, з українців, має бути сильним. Іноді накриває. Ну що ж, ми вибираємося з цього стану. Ну, а ти витягаєш собі і кажеш, ти маєш рухатись вперед. Інакше бути не може, тому що маєш бути корисним для інших. Тим, кому сьогодні найважче, саме для наших хлопчиків, наших захисників і всіх постраждалих українців. Ну і сьогодні, звісно, місія кожного з нас – бути волонтером в першу чергу. Я маю честь бути волонтером багатьох фондів. Тиждень розписаний, у нас і концерти, і зустрічі з військовими, і, звісно, постраждалими. Відвідуємо в шпиталях наших хлопчиків, розвозимо гуманітарку, їздимо з виставами всією Україною. Багато корисних справ. Ви знаєте, коли тільки-но звільнили Київ, я не можу забути цей день, коли ми десь в травні вперше вийшли на сцену до наших хлопчиків, ми виступали на ТЕЦ для військових. Ми не могли стримати сліз, адже ти не можеш себе опанувати, ти співаєш і плачеш, і ставиш себе на їхнє місце. Ти уявляєш те пекло, в якому вони були і знаходяться зараз. Наші військові, які сьогодні там боронять нашу рідну Україну. Чи був це ваш, до речі, перший вихід на сцену під час повномасштабної війни? Чи були інші, які до цього? От хотілося б ще про відчуття. Ну, вперше ми вийшли на сцену саме у травні. Ми півроку сиділи без роботи, і завдяки нашим Збройним силам України ми все ж таки спромоглися і зібрались, і почали їздити Україною і збирати, звісно, для наших Збройних сил, ну от, відповідно, донати, які надходили. Люди допомагали, ми встановлювали скрині під час вистави, і люди відгукувались. От, і це найголовніша місія кожного з нас, актора, сьогодні. Я навіть забула, що я акторка, я в першу чергу волонтерка. Тож, це є така благородна місія, яка надихає сьогодні, тому що військові наші рідні, наші янголи. Я не знаю, як би склалося, що було б у нас в Україні, якби не наші герої. Тому, ви знаєте, я бачу велику перспективу в тому, що після нашої перемоги ми все ж таки будемо центром Всесвіту, і культурним, і промисловим, і соціальним, в усіх аспектах. От я це відчуваю, тому що вся увага світу прикута сьогодні до України. От, і тому, знаєте, сьогодні я отримала вірш від дуже відомого нашого волонтера Юрія Піжука. Боже, які слова, я не можу їх не згадати. Це ті слова, які сьогодні бринять в душах наших військових, які сьогодні там, в окопах, вони думають про нас, вони нас захищають. От тільки послухайте. Навколо ніч, і тільки темний ліс.
а ми йдемо орієнтир нам зорі. Багаття палимо, випалюючи хмиз, і всі збираємось на невідомім полі. На нім дамо найголовніший бій. Спочатку будуть речі полум'яні, а далі переходимо до дій, аби побачити ті проліски весняні. Не знаю, скільки нас розкиданих буде серед снігів лежати після бою, та поки ніч і зверху сніг паде, я так сумую, мила, за тобою. До сліз. Бомба. Ви знаєте, просто мороз по шкірі, тому що коли ти спілкуєшся з військовими, ти відчуваєш, вочевидь, що це рідні тобі люди. І ми маємо ще бути знайомими з багатьма військовими, з якими ми підтримуємо зв'язок. І коли надходить будь-яке смс-ка, повідомлення, чи просто відео, от, що вони там, вони нас боронять і заспокоюють нас в першу чергу, от, надають нам сили. А це найдорожче в світі сьогодні, найдорожче, повірте. Тому ми всім серцем з ними, ми виборюємо нашу перемогу для нашої рідної України завдяки цим посланцям Всевишнього, нашим ангелам, нашим Збройним силам. Я просто хочу ще раз низько вклонитися кожному з них. Ми молимося щохвилини і разом до перемоги. Звичайно, що ми з вами абсолютно підтримуємо цю ініціативу. Пані Олю, скажіть, будь ласка, бувають такі моменти, коли опускаються руки? Що ви робите в ці моменти? Чим змушуєте себе не зупинятися, йти далі, працювати далі на благо України, на благо всіх, хто нас оточує? От і бувають такі моменти? Ну, а як же? Ну, ми всі люди. Ми всі люди, і ці властивості людські і слабкості нам притаманні. От. Але ж ми не маємо права, дивлячись на те, в якому пеклі зараз знаходяться наші військові, якось падати духом, тому що найскладніше зараз їм. От. А, ну що, поплакали. А далі маємо зібратися і рухатися. От. Зараз зустрічаюсь з моїм волонтером, другом, нашим побратимом з Запоріжжя, який сьогодні приїхав, Данило Щербаков, хелпер, який стільки робить сьогодні для Запорізького краю. От. Після нашої розмови зустрічаюся з ним і будемо обговорювати подальшу роботу. Багато фондів, до яких я причетна, це «Україна-24», Сергія Костири, «Лікарський фронт», Андрія Лисецького. Я просто хочу низько вклонитися цим людям і подякувати за ті добрі справи, які вони роблять для українців, для постраждалих наших неймовірних, незламних людей, які роблять стільки для кожного з нас, от кожного. Я просто навіть хочу згадати і притулки, які ми підтримуємо. То сьогодні ж можна згадати, який екоцид в країні. Боже мій, як я переживаю за все це. От, і коли ти отримуєш там, скажімо, 50 тонн, от Данило Щербаков передав 50 тонн гуманітарки для притулків. І я одразу дивлюсь, кому найнеобхідніше. Да? От хто абсолютно не сидить без донатів, ті притулки, які знаходяться в найвіддаленіших куточках України, знаходжу ці адреси і надсилаю ці корми. Тому, Боже мій, просто не розслаблятися ні на хвилину, думати про те, що комусь важче, набагато важче. А саме нашим хлопчикам. Знаєте, коли ти спілкуєшся з дітьми, я нещодавно от вийшла на залізничному вокзалі, дивлюсь, стоять хлопчики по 18-19 років. Це наші діти, які їдуть туди, на передову. Які молоді, прекрасні обличчя, все життя попереду. І думаєш, Господи, яка доля спіткатиме цих хлопчиків, як складеться. Ти стоїш і плачеш, ти не можеш взяти себе в руки, тому що ти як мати переживаєш за кожну дитину, а це діти, да, для нас, дорослих людей, от, які їдуть захищати нашу рідну Україну. І я просто знову ж таки схиляю голову і вклоняюся тим матерям, які втратили своїх діточок. І сьогодні ми згадуємо всіх полеглих наших
героїв, які віддали життя за нашу рідну Україну. І просто подякувати їм треба і кожної хвилини, щодня. Ми маємо бути вдячним за цей день, за те, що ми можемо просто прокинутись вранці, випити кави, за те, що працюють наше ППО, за те, що вони роблять все, аби міста України вистояли. Пані Олю, а які зараз, як відбувається творча робота? Чи є нові проекти, наприклад, да, от в театрі? Чи розробляються в планах нові вистави? Чи готуєтеся до прем'єр? Ми бачимо, що поступово все-таки творче життя в Україні починає потихеньку якийсь певний рух. Звичайно, що з нахилом до волонтерства, благодійності і так далі. Але бачимо, що люди без цього не можуть існувати у нас в цій ситуації. Вони потребують ось цієї психологічної розрядки, якою є фактично творчий фронт. Що робиться на творчому фронті зараз для того, щоб дати людям можливість трошки відволіктися, наскільки це можливо? Ну, ми і є, власне, тим творчим фронтом. От, і з перших днів були ним, тому що коли робота припинилась, ми продовжували цю роботу в онлайн-просторі, у себе на сторінках, і намагалися відслідковувати, бодай, кожне повідомлення, яке надходило, навіть спам, і відгукуватись, і допомагати тим українцям, які знаходилися тоді у пеклі. От, я не можу не згадати наших героїв того часу. От, це і Костя Гудаускас, який врятував більше 200 українців з Бучі, Ворзеля, родину Покладів, Ігоря Дмитровича Поклада, нашого героя України, геніального композитора Світлану Поклад, сімейне подружжя, яке ми дуже шануємо, ми товаришуємо. І це просто героїчно, як людина тоді перевезла крізь кордони орків, більше 200 українців врятувала від смерті. От, і сьогодні стільки волонтерів, які рятують тисячі людей. Це Юрій Гордієнко з Харкова, який мій друг теж, який стільки робить сьогодні для українців. Він перевіз до Італії більше 1,5 тисячі дітей і родин, уявіть собі, рятувавши знову ж таки від обстрілів, від страшних подій, які тоді, та й зараз повсякчас. Знову ж таки відбуваються, і прильоти є, і Харківщина потерпає. Ну, а те, що ми їздимо сьогодні із гуманітарною місією, просто з творчими зустрічами, це може хоч якось відволікти людей від тих страшних думок, від стану розпачу, колосального стресу, який оселився в їхніх душах. І це, мені здається, теж наша така гуманітарна місія, яку ми виконуємо. От, ми даруємо зустріч з театром, і це є можливим, і ось сьогодні ми знову ж таки збираємося. І до Дніпра, вперше, до речі, ми їдемо до Дніпра і до Харкова з початку повномасштабного вторгнення. І це є можливим, і харків'яни, і мешканці Дніпра нас чекають. Тому я молю Бога, щоб це відбулося, тому що стільки вже отримала повідомлення від харків'ян, мої дорогі. Всім серцем з вами, будемо працювати, будемо єднатися і будемо перемагати разом завдяки нашим Збройним силам України. Яку, до речі, виставу везете в Дніпро та в Харків? Зараз веземо, зокрема, комедії, «Боїнг-Боїнг», у нас є «За двома зайцями» комедія. Люди хочуть все ж таки позитивних емоцій. У нас нова вистава «Повернення блудного батька», от, «Дорослі забави». Ну, є вистави і є на перспективу ще робота. Ну, про це скажемо тільки тоді, коли вже відбудуться певні репетиції, от, і вийдемо, можливо, в якийсь такий графік певний. От, а поки що, ну, мрію вийти на знімальний майданчик. Я хочу порадіти за наших колег, українських акторів, які вже знімаються в кіно. От, і сьогодні це знову ж таки стало можливим завдяки нашим і авторам сценарію. Я знаю, Валентина Руденко почала роботу над серіалом. От, я знімалася у Тараса Ткаченка з Валентиною Руденко в серіалі «Хазяїн», от, який вже вийшов на екран, його можна побачити от, сьогодні
в інтернет-порталах. Тому для актора що найголовніше? Працювати і бути корисним сьогодні. Якщо ти безпосередньо працюєш за своїм фахом, це велике щастя. І сьогодні це стало можливим. Потроху вибираємося з цього стану депресії, тому що люди нас чекають. І ось ми щойно проїхали вже декілька разів з великими театральними турами, антрепризними, з виставою «За двома зицями». Не передати словами, які це емоції, які пані Олю, це неймовірні враження. Пані Олю, наостанок можна декілька слів нашим глядачам від вас, мотиваційних, щоб ми зрозуміли дійсно, що ми всі робимо нашу справу зараз абсолютно не дарма. І ще раз це підтвердили. Боже мій, я просто ще раз хочу всіх надихнути, побажати у цій сили витримки і віри. Віри найголовніше в нашу перемогу. Я вчора буквально спілкувалася з нашими військовими на прем'єрі Семена Горова. От документальний фільм «Спротив» і покладений на музику Ігоря Дмитровича Поклада. Це просто неймовірні враження. Так от, шановні військові сказали: пані Олю, ми вас боронимо, поки ми там захищаємо Україну, ви тут в безпеці. Це золоті слова для кожного з нас, українця, в усьому світі. Я мрію, аби українці повернулися до своїх домівок. І це обов'язково буде, адже наша перемога не за горами, аби тільки ми не втрачали цієї сили духу. Ось стою з вами, говорю, а на балконах майорітину прапор, і один, і другий, і третій. Оця от незламність і сила духу, вона в серці кожного українця. І тому саме цією силою ми наближаємося до нашої перемоги. Пані Олю, дякую вам за сьогоднішню розмову. Звичайно, що тримаємося. Звичайно, що ми обов'язково переможемо і обов'язково ще неодноразово зустрінемося. Чи на сцені, дякую, чи в ефірах. Спасибі вам. І ще слава раз. Україні. Слава Україні. Героям слава. Ольга Сумська, народна артистка України. Щойно ми спілкувалися із нею, щойно дізнавалися про творчість, поєднану з волонтерством, або, можливо, навіть уже за останній цей рік якоюсь мірою у кожного із нас трошки перевернулося і вийшло навпаки. Основна, однією з основних діяльностей є волонтерство, а далі вже наша творчість, поки ми йдемо до перемоги, допомагає нам до неї дійти.